В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі. Далі. Вибух у Івано-Франківську. Під стінами пологового будинку здетонувала граната. Один чоловік загинув, жінка у реанімації. Містом ширяться чутки про диверсантів. У міліції заявляють про навмисне вбивство. Подробиці у сюжеті. Граната вибухнула біля запасного входу до пологового будинку. Правоохоронці кажуть, версію про теракт не розглядають. Скоріш за все, причиною усьому – ревнощі. До жінки, яка працює у перинатальному центрі, прийшов чоловік. Подружжя зустрілося на вулиці, щоб поговорити, аж тут і пролунав вибух. Зараз ми можемо сказати, що дуже ревнував свою дружину. Прийшовши сюди, де вона працювала медпрацівником у родильному будинку, пологовому будинку, стався вибух, попередній висновок про те, що це є вибух ручної гранати. Вибух було чути за кілька кварталів від епіцентру. Одразу ж зібрався натовп. Правоохоронці почали відтісняти глядачів на безпечну відстань. Івано-Франківськом ширяться чутки про диверсії. У мерії закликають людей заспокоїтися. Я хотів би, як міський голова, закликати всіх мешканців Івано-Франківська не піддаватися паніці і не розповсюджувати нікому ніякі чутки, що ніби тут якась війна, якісь терористичні акти, нічого подібного не відбувається. Те, що відбулося, це відбулося на ниві ревності і нічого іншого. Загиблий 48-літній чоловік був професійним водієм. Нещодавно повернувся зі сходу. Возив до зони АТО волонтерів. Активісти кажуть, чоловік був цілком адекватним, ніяких підозр не викликав. Я знаю його з прекрасної сторони. Не знаю, що сталося в його, зараз так скажемо, особистому житті. Я здивований, коли побачив, хто це, і, чесно кажучи, я не знаю, що його спонукало до цих дій. Нині пологовий будинок продовжує працювати у звичайному режимі. У міліції порушили кримінальне провадження. Вибух біля лікарні розцінюють як навмисне вбивство, вчинене способом небезпечним для життя багатьох осіб. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Ще один вибух відправив на лікарняне ліжко жителя Новобогданівки, що на Запоріжжі. Здетонувало у будинку постраждалого. 10 років тому у селищі розривалися снаряди з армійського складу, і місцеві досі збирають їх залишки та здають на металобрухт. Тож, ймовірно, вибухнув один з таких снарядів. Міліція вже відкрила кримінальне провадження. Роботи неохота. І що? Треба ж куди-то чим-то де-то заробляти. І полез туди, мабуть, воєнстройний. И, наверное, что-то взял. Снаряд взорвался в руках у него, поэтому множественные осколочные проникающие ранения, причем торакоабдоминальные, так называемые, проникают и в левую, и в правую плевральную полость, и в брюшную полость. Но, слава богу, справа в грудной полости, грудной клетки, и в брюшной полости повреждений внутренних органов нет. А вот с левой стороны ранение сердца осколочное. Гранати тепер і у метро. Сьогодні у столичній підземці на станції «Золоті ворота» працівники патрульної служби затримали 28-річну киянку. Вона перевозила боєприпаси та холодну зброю. Небезпечний вантаж рознюхала натренована міліцейська вівчарка. При обшуці міліціонери вилучили у жінки дві гранати, декілька патронів, 5 порожніх магазинів до автомата Калашнікова та мисливський ніж. Звідки у киянки такий арсенал, головне, для яких ціли, з'ясовує слідство. Якщо провину затриманої доведуть, найближчі 5 років вона проведе за ґратами. Справжня драма розгорілася на Хмельниччині. Обдурений чоловік прийшов з'ясовувати стосунки до коханця дружини. Та у розпал сварки той ножем убив суперника. Тіло розчленував і заховав у різних частинах країни. 32-річний хмельничанин зник ще у жовтні минулого року. Із заявою до міліції прийшла його дружина. Коли кількамісячні пошуки пропажі ні до чого не привели, правоохоронці взяли в роботу версію про вбивство. Почали розслідування. Виявилося, кілька років тому подружжя працювали на одному складі в обласному центрі. Після сварки з начальником його звільнили, а жінка залишилася. Та між нею і директором підприємства зав'язалися більш ніж робочі стосунки. Ревнивий чоловік прийшов до кривдника за поясненнями. Зав'язалася бійка. У хід пішов ніж. Перерізавши горло ревнивцю, коханець дружини залишив тіло лежати на складі, а сам пішов до лікарні, бо убійця отримав поріз руки. На місце злочину він повернувся аж через 2 дні.
дні. Аби замести сліди, відрізав убитому голову та кисті рук, склав у мішок, вивіз за межі міста та закопав у полі. Через декілька днів знову повернувся на склад, забрав останки тіла та вивіз його аж у Вінницьку область. Свої дії підозрюваний у вбивстві підприємець же називає самообороною. Каже, іншого виходу не бачив. Вважаєте, що це була самооборона? Так, це була самооборона. Тому що чоловік в будь-якому випадку погиб. І я не можу вважати себе абсолютно в цьому невинуватим. Але те, що це була самооборона, це точно. Знайти вбивцю вдалося завдяки матері загиблого. Жінка не могла змиритися з тим, що її син просто раптом зник. Приходила у райвідділок як на роботу. Поки правоохоронці шукали докази і факти, збирала по місту та знайомих чутки і покази, які й допомогли визначити кривдника чоловіка. З її слів ми побачили деякі факти, першопочаткові, що могло вказувати на те, що її син вже не живий. Відтоді, як мама прийшла перший раз, ми домовились про те, що періодично вона буде відвідувати міськвідділ і що їй буде відомо, теж буде нам в межах цього кримінального провадження допомагати. Я вірила все время, що він вернеться. І 3 дні допомагала невістка шукати. І вже потім прийшла і сказала, що все, ми все зробили, тепер будемо чекати. Тоді я вже поняла, що вона займатися цим не буде, і почала сама ходити по міліції. У міліції затриманий повідомив усі деталі вбивства. І хоча вважає себе винним лише частково, проти нього порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». За вказаним фактом порушено кримінальне провадження статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство на даний час, та підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з терміном від 7 до 15 років позбавлення волі. За показами затриманого, правоохоронці зібрали докупи останки вбитого. Чоловіка поховали за православними звичаями. Та дружина на них так і не з'явилася. Дворічну дівчинку на Одещині вбила власна матір. Принаймні, на цьому наполягають міліціянти. Жінку вже затримали, вона дає свідчення. Нагадаю, тіло дитини кілька днів тому знайшли у селищі Розівка. За висновками експертів, її задушили та зімітували зґвалтування. Вона сама бігала по сусідах у пошуках маленької доньки. 4 дні шукала її по окрузі з рятувальниками, міліцією і односельчанами. Як і усі, не знаходила собі місця, коли у підвалі покинутого будинку виявили понівечене тільце дворічної Аліси. Вона була схована у мішку з-під цукру і частково роздягнута. Тілесні ушкодження одразу підштовхнули до попередньої версії злочину. Маленьку задушили і зґвалтували. Тепер же правоохоронці це попередньо спростовують. Ще висновку судово-медичної експертизи органу судового розслідування не надано, але за попередньою інформацією зґвалтування в такому звичайному розумінні не було. Найімовірніше, тіло дитинки понівечили, щоб відвести підозру від вбивці, обдурити правоохоронців, які стали б шукати педофіла. Жителі Розівки кажуть, після розлучення мати дівчинки почала вести розгульний спосіб життя. Останнім часом нібито схаменулася, а перед смертю її дворічної доньки знову взялася за старе. Ну, а зараз от в понеділок з'явилась подружка і... В среду как бы мы уже увидели результат в том, что сразу же мне как бы на улицу вернулась за старшим, ребенок пропал. Соседи сказали, что слышали действительно голоса, слышали как бы ну, повышенные тона. Нет, не музыка, не то, что там это самое, именно внутри в доме. Про підозру молодій матері повідомили після поховання дитини. Подробиці слідства правоохоронці не розголошують, проте кажуть, жінка дає свідчення, убила дитину ніби під час нападу люті. Всі в шокі. Чого Бог дає таким ті, хто хоче дітей, а їх немає, Бог не дає. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Розбірки кримінальних авторитетів зірвало у Запоріжжі. У місцевому ресторані зібралися 7 злочинців, 5 з них – це відомі у кримінальному світі злодії. Під час затримання жоден з них опору не чинив. Однак втекти намагався один з бойовиків, що був присутній на зустрічі. Його затримали і вилучили зброю. 4 зловмисників доправили до місцевого відділку міліції, решту відправили в інші регіони, де їх вже давно шукають. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Нагадаю, що санкція даної статті передбачає до 5 років позбавлення волі.
Наразі 4 представників криміналу затримано згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а ще 3 передано ініціаторам їх розшуку. Із в'язниці у бізнес на столичній Дарниці затримали киянку, що організувала власну справу. Жінка налагодила продаж метадону місцевим наркоманам. Клієнтів довго шукати не довелося, адже бізнес-вумен вже має судимість за збут наркотиків. Цього разу її затримали з черговою партією синтетичного наркотику. Від оборудки планувало отримати 150 тисяч гривень. Наразі наркоторговка під вартою. Міліція розшукує клієнтів та постачальників наркотику. Смерть на порозі лікарні. У Дніпропетровську трамвай переїхав людину. Це сталося на зупинці біля медичного закладу. Під колесами опинилася 68-річна жінка. Уже за кілька хвилин на місці пригоди були медики, однак допомогти постраждалі вже не змогли. Від отриманих травм жінка загинула. Свідки запевняють, що водій невинна. Пенсіонерка через необережність сама впала на рейки перед трамваєм. Она вроде как зацепилась вот так вот. Я лично, я не видела. А вот уже вышла моя соседка, я только отошла отсюда. Я вот это вернулась, она же говорит, еще водитель как закричит в трамвае, говорит. А сделать она уже ничего не могла. И она прямо под колеса. В Одесі перехрестя не поділили «Хонда» і «Тойота». Аварія сталася у селищі Котовського. Після зіткнення позашляховик відкинула на узбіччя, де він зніс стовп. Комунальникам знадобилося кілька годин, щоб полагодити подачу електрики. Обидві іномарки сильно пошкоджені, утім водії не травмувалися. І одна людина загинула у ДТП у столиці. На Броварському проспекті зіткнулися одразу 4 машини. Міцубіші «Галант», рухаючись мостом, виїхав на зустрічну смугу, де вдарив ДЕО. Далі машину інкасаторів і відлетів у відбійник. Банківський мікроавтобус від удару розвернуло, він зачепив позашляховик. Пасажирка міцубіші в аварії загинула. Постраждали також один з інкасаторів і пасажир «Ланоса». Через ДТП даїшникам довелося перекрити рух мостом. Як завжди, несподівано Київ завалило снігом. Уже з 8 ранку місто стояло у заторах. Комунальники хоч і вивели на вулицю снігоприбиральну техніку, однак машин не вистачає. Лише за один день у столиці також зафіксували більше 200 ДТП. Докладніше Ярослав Марченко. Неприємною несподіванкою стали для Сергія ранкові замети. Проте він все ж таки вирішив добиратися до роботи на власному авто. Каже, мав надію, що комунальники почистили хоча б центральні дороги. Ну, проїхали кілометрів 10, везде дороги не чищені. При тому, що аварія скільки случилась? В 11:10 до 11:10 взагалі ніякого розчистки дороги не було. Каже, їхав обережно, не перевищував, але його підрізала вазівка. Щоб не таранити її, керманич взяв лівіше та зачепив кучугуру посеред дороги. В такій ситуації від ДТП його не врятувала ані зимова гума, ані повний привід його автівки. Понесло машину, пытался вирівняти, не смог вирівняти. Водитель їхав на зустріч у потоці, остановився. І ми вже, виходить, їхали от як-то отак на нього. І буквально удар був не сильний. Тобто вже практично машина остановилась, і от буквально секунди не вистачило, щоб до повної остановки. Федір, який їхав у іншій автівці, запевняє, якби вчасно не зупинився, наслідки могли б бути набагато більшими. Каже, хлопці рухалися без перевищення. Проте на такій дорозі навіть дозволені у місті 60 км на годину небезпечні. Зробили маневр, занесло їх. Я вже остановився, як би сигналю, стояв. Ну, думаю, може бути, не буде столкновення, але все одно їх так сильно несло юзом, що вже в стоячу машину, собственно, ударили. У КМДА запевняють, задіяли усю снігоприбиральну техніку, чистили і посипали ще з 4-ї ранку. Проте сніг сипав дуже інтенсивно. Працює в місті більше 500 одиниць техніки. Це і техніка «Київавтодору», це техніка житлових організацій. Також нам допомагає Державна служба з надзвичайних ситуацій автомобілями, які працюють на підйомах і допомагають фурам піднятися. У ДАІ розповідають, керманичів попереджали заздалегідь. Проте до порад втриматися від поїздок на власному авто дослухалися тільки ті, хто просто не зміг виїхати з двору. На дорогах столиці працює 148 патрулів, це 423 працівники ДАІ. І на цей же самий час надійшло 250 звернень стосовно дорожньо-транспортних пригод. На жаль, є втрати в одній дорожньо-транспортній пригоді, одна людина загинула. Оформлення однієї ДТП займає близько години, тож деякі можуть зареєструвати аж ранком. У випадку, якщо пошкодження автівок незначні,
водії можуть впоратися самостійно за допомогою європротоколів. Якщо таких знайдеться чимало, процес прискориться, кажуть УДАІ. Ярослав Марченко, Зорян Бень, Ігор Шатайло, ТВАЙ. Наразі це вся інформація випуску. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.